33 мільйони тонн зерна до 46 країн світу. Саме стільки агропродукції вдалося транспортувати з України в межах Чорноморської ініціативи. Вона діяла майже рік – з 22 липня 2022 по 17 цього року. І кожного разу Росія під тиском давала зелене світло на її продовження. А тепер поставили крапку. Вимагають виконання своїх вимог. Генсек ООН Антоніо Гутереш зазначив, звертався до Путіна з проханням продовжити угоду. Та очільник Кремля його проігнорував. Зрештою, участь у цих угодах – це вибір. Але у людей, які опинилися у скрутному становищі у всьому світі, і Україн, що розвивається, немає вибору. Сотням мільйонів людей загрожує голод, а споживачам – глобальна криза вартості життя. Вони заплатять за це. Щоб остаточно знищити зернову ініціативу, росіяни вдалися до чергового масованого удару. Цієї ночі окупанти обстріляли портову інфраструктуру Одещини та Миколаївщини. І без Росії обійдемося. Президент Володимир Зеленський скерував листа Генсеку ООН з пропозицією продовжити Чорноморську зернову ініціативу за участі ООН, Туреччини та України. Україна, ООН, Туреччина спільно можуть забезпечити роботу продовольчого коридору та інспектування суден. І це потрібно для усіх в світі. І кожен, хто підтримує, стане рятівником життя на величезному просторі від Марокко до Китаю, від Індонезії до Лівану. Це питання розглянули і на засіданні Радбезу ООН. План А – це продовження функціонування Чорноморської ініціативи. Ми розуміємо, що треба зробити, щоб цього досягнути. План Б – це постачання українського зерна на світові ринки Чорним морем, але альтернативним маршрутом за альтернативних модальностей. Ще один варіант – це залучення США до військової блокади у морі. Цю ідею у Штатах одразу відкинули. Натомість вважають, що найоптимальніший варіант – транспортування зерна сухопутними шляхами. Єдиний варіант, який є – це перевозити сушою, залізницею, вантажним транспортом. Звісно, сушою нині перевозять в Україні все, тому це важче і менш ефективно. А тим часом страхові компанії розглядають можливість скасування страховок для суден, які курсували в межах зернової угоди. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.